Homo sapiens, людина розумна, є наймогутнішою істотою на планеті Земля, та такою її роблять не м'язи, а голова наповнена знаннями. На жаль, якщо їх не використовувати, знання перетворюються в кашу. Тому, щоб такого не допустити, дізнавайтесь щодня щось нове. Чи знаєте ви, яка найвживаніша літера в українській мові? Я вам навіть можу підказку дати. П, Н, Х. З тих трьох. П? Е. А. А. Я вам підказку даю. ПНХ з трьох букв. Яка найвживаніша? П. І здається, точно голосна. А. Р. Ну, добре, окей, давайте Х. Н. Е. Ну, я підказку дам три, а ви виберіть. ПНХ. З них трьох. Яка найвживаніша? Я не зрозумів. З чого складаються хмари? З води. З води. Газів? З води. З води, ну. Так, це водяна пара. З води. Якщо? Ну, пара, вода? Пара, вода. Маримба, що таке маримба? Може, знаєте? Не знаю, перший раз що. Міська рада хоче за 3 мільйони зараз купити її. А кого що? Питаю, що тут таке маримба і ніде не знаю. Хочуть купити то? Так. Я не чув того, так, що... Та вони багато що роблять проти людей, особливо того учкар, яка давно треба сраку копати, щоб він там не був, в тій владі. Ні. Ну, це такі, щось таке, як цимбали подібне, от воно таке. Ну, щось таке, десь так, якби чув, щось таке, але... Таке слово. Ні. Ну, то я навіть не догадуюсь, насправді, що це таке. Риба якась? Ні. Чи знаєте ви? Ні. Напевно, якийсь острів або територія, чи ні? Класно відповіла, чекай, подумай хоча б, ні? Що ти так відповідаєш? Маримба. Маримба. Це щось. Ян, це щось, з якісь закарпатські ці? Маримба, маримба, маримба. Ну не знаю, давайте як це буде якась, можливо, їжа. А за скільки часу сонце обертається навколо землі? 24 години. А сонце обертається навколо? Земля обертається навколо сонця. Тобто земля на крутім сонця? 24 години. А сонце обертається навколо землі? Ні. За рік. Сонце обертається? Ні. Ну так. Земля обертається навколо. За скільки часу? За 20... Ні, чекайте. А ну подумайте, добре. Зараз. Добре, тут якийсь прикол має бути. Так, чекайте. За скільки часу? Рік. Сонце навколо землі не обертається. Я вас... Столиця Африки. Африки? Це ж континент. Конго. Африка. Це континент. Так. Точно. Африка? Так. Скільки там країн можна перерахувати, так? Якої Африки? Конкретно чого? Південної Африки? Любої Африки. Ну, типу... Ну, може, типу країни, Південно-Африканська Республіка чи чого? Добре, добре. Африка – це материк. Ти розумний. Добре, ти розумний. Тому ж ти відповідав. Ну, так ходіть, відповідав. Немає столиці. Хіба що можна вважати Південну Африку, країну, як центральною точкою. Ну, тобто. Ого, ви аж так загнули столиці Африки. На вашу думку. Ну, тут... На мою думку. Я з географією не дружу. Я ж не за географічною вчуся, звісно. Ой, що ж за такі тяжкі питання задають? Африка. А ну подумайте добре. Так, Google помощь. А Google що Африка, спукає? Африка? Африка, ну, в наш... Та блін. Континент. Коротше, я не знаю. Ну, в Африка. Африка це материк, а не столиця. Зімбабве. Боже, ми тупі. І як вам результати нашого опитування? Які питання ви б хотіли, щоб я поставив? Пишіть у коментарях.